Готова? Так. Тоді я порахую від 3 до 1, ти розслабишся і увійдеш в ефірний простір. 3, 2, 1. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так. Тоді на рахунок 3 знайди ефірне тіло Люди. Люда. 1, 2, 3. Що ти Так, я бачиш? її бачу, і я бачу її енергосфера, якось здавлена. Там, де права нога, з правої сторони, такі як вм'ятини, і там якась чорна енергія, ніби так треться об ногу, і тягнеться із сектора магія. В секторі магії там щось відбувається, і якийсь там червоний, якась яскраво червона штучка. А ця темна енергія, чорна, тягнеться до якогось простору. Ось тут світле воно сяє в секторі прийняття рішень. І я Добре. бачу, що в ефірному просторі у Люди руки ось так, її енергія долонь, ось так якось, а там, де ось тут, іде така, як чорна змія, так обвиває до ліктів руки, теж тягнеться в сектор прийняття рішень. На очах чорні накладки, які ніби закрили очі, підключки до цих накладок в сектор інтерферентів. Так. Від'єднайся від цього поки що. Угу. І считай ефірне ДНК Люди. Чи Люда це? Так, це вона. Запитай дозвіл попрацювати з нею і для неї. Вона з-під цих чорних накладок, і у неї такий імплант на нижній губі. Ось такий. На бороді і на нижній губі щитується, бреше. І там такий, як жаба ніби. Ну, вона нема лапок, але щитується жаба, і такі пупиришки на шкірі. Тягнеться в сектор інтерферентів, а потім повертається в сектор магії. Так. Як нам отримати дозвіл? Люди Вона попрацювати з нею сказала, для так, неї. вона сказала, але коли вона сказала, то вона сказала так якоюсь такою полосою пішло. Вона каже так, навіть написано. Так, вона дає дозвіл. Чого нам краще розпочати? З оплати цього? Що заважає найбільше? Ну, все найбільше. Ну, ось це виходить, ніби, що це, хто це знаходиться в секторі магії. Бо ось це, ця накладка, яка щитується, бреше, ось тут. Що це за накладка? Яка її суть? Вона має якесь таке коліно, вона тягнеться в сектор інтерферентів, а потім в сектор магії. А в секторі магії ніби стоїть мати з такою, як хворостиною. І так погрожує їй тою хворостиною, ось так по руці б'є, вимагає правду. Яку правду? І хто це така? Що це за мати? Зараз я дивлюся.
Щитується, якось злилося все разом. Вийшла така, як привид якийсь, людська фігура. Хто вона така? Наказує відповідати. Ам, Вона щитується підлегла капуцинів. Якась субстанція, зараз я її в колбочку. Вайє. Наказує відповідати, що вона робить у просторі люди. Так, ця штуковина, у неї такий годинник на руці, і вона намагалася перевести стрілочки. Енергоінформаційна. Блядь. Так, що це таке? Що це таке? Яка її суть? І вона починає ніби вилазити із такого порталу, а внизу в тому порталі такий якийсь, цей чаклун. Ось так розмахує чимось, як мечем, так якби заганяє цю штуку, щоб вона вийшла. Тобто чітко йде, щитується потойбічний світ, чорний. Так. А хто це такий за чаклун? Так, хто цей чаклун? Я наказано відповідати. Хто він такий? Я бачу, він сидить в цьому так якби підземному царстві, в царстві духів. Перед ним така як карта, і там таке було, як світиться, такий якась як круг такий. І він цей круг дістає і ось так під ноги тої били, скажімо так. Тобто символ цей цельнозора. А цей чаклун, хто він такий? Наказано відповідати. Так і говорить Ілля Мамаєв. Що він робить в просторі люди? До чого він доганяє цю? Він каже, розділюю. І ось так, а що він розділює? Він каже, що пропихає в її, так і каже, в її сина лють Люцифера. Навіщо він це? Він каже, що його пече, і я бачу, що в енергетичному там просторі, в ефірному, у нього оце причинне місце таке червоне, як розпечене вугілля, і тягнеться така підключка просто до його нижніх цих чакр, просто так як без пекла з якогось. Там все вогонь. І він каже, що він закатував мільйони душ, і його пече. Він каже, бо я Сталін, бо я егрегор Сталіна. Навіщо йому Іван? А він каже, що в ньому є те, що йому потрібно. Що це? Що йому потрібно? Зараз я подивлюся, і Люда дивиться на свої нижні чакри, і вони такі почорніли. А Івана, і я чую Володя, вона ніби підняла ось сюди.
до сектору, вона ніби хоче його так якби піднімає догори, ніби спасти. А насправді я бачу там його обличчя, Ванечки, і на ньому ось такий символ Цільнозора. І чую бабця. І від цього символа він такий, як вогонь, ніби білий такий якийсь, енергія така. Підключка в сектор духів, і там звучить бабця. Я І наказую проявитися. Да, що це за бабця? Зараз я запитаюся у Іванка. Так, я його щитую ефірне ДНК. Він Іван? знаходиться чомусь там, де має знаходитися чоловік. Ну, правильно, вона розлучена, тому Ванечка ніби не як дитина, а він переймає роль чоловіка на себе. Так, а ця бабця знаходиться в секторі духів, і я бачу, вона стоїть як якась монахиня, такий дух в ній, і тримає таку книжечку. Щитується молитовник, і там так от, як щось цокає, як копійочки кидаються туди, так? Ніби. Таке сяє ця книжечка, щитується молитовник, і вона каже, що вона збирає, так і каже, духовні скарби Іванка. Для чого ви це? Я бачу, що так, я чую читання молитов. І ця енергія потім тече в нижні портали, а до Івана йдуть як буси такі, як коралі, з такими ниточка, з такими от чорними бульками. І якось отак іде і замотує та де шия. І зверху в нього виростає цей колпак, чи як то назвати, цей трикутник чаклунський, такий, як у цього Іллі Мамаєва. У нього чорний плащ. І ця от на голові чаклунська штука, цей пірамідка ця, чи як це, конус. І я бачу, що почекай, що це виростає на голові у Іванка. І у нього так само, як у Люди, на руках така, як чорна мотузка, яка обв'язує руки, і тільки його руки, його енергія в руках, в долоньках щитується, ніби бере з цими руками якусь чорну кулю. Зараз я подивлюся, що там. І там такий якийсь в червоній, якийсь дух, поділений на двоє, ніби як трикутник ось такий. Наполовину червоний, наполовину чорний, підключка тягнеться просто до того пеніса Іллі Мамаєва. І зараз я подивлюся, а в нього там так якби щитується в чреслах, всередині в геніталіях у того Іллі, там ось цей символ, як колесо. І це колесо постійно крутиться, як оцей символ Цільнозора, так? Він так от крутиться і щитується, що збирає данину невинних душ. І там така іде, там в тому енергопросторі, де Ваня отак руками тримає цей шар, я бачу, що власне там ось так відбувається, ніби хлопчика поставили на унітаз і гвалтують, і отак іде.
І Так, що це програма відбувається? така. Так, це зараз я дивлюся, це те бажання, яке внутрішня програма, яка йде від ось цього цільнозора. А я зараз тільки подумала, а чому ось йому так важливо, власне, спотворена форма цього сексу, так? Мгм. Ну, для егрегорів це характерно є. Мгм. І я бачу, що там, де анус у хлопчика в цього гіпотетичного, то там теж як символ цільнозору таке ось колесо. І я чую дістати, і через це колесо іде як в секторі інтерферентів такий егрегор, і я чую дістати, і там знаходяться ось ці ось щитуються повії. Оце, що були, звучало. Так, повії, це духи, це зараз я чую потоплені душі, це людські душі. Вони ніби застрягли в такому енергопросторі, ніби їх попами посадили на на розпечене залізо, і вони все ніг немає, і майже до талії це щитується, ніби воно згоріло, його немає. А ці привиди верхніми так руками в такому жаху тягнуться догори. Так, потоплені душі. Зараз я одну подивлюся, хто це такий. Бачу на одній, там, де серце, таке колесо. Я чую, це ті, хто прийняв дух Люцифера. І там всередині цього колеса назовні є 6. Там такий як портал, от колесо в колесі, колесо в колесі. 6. Там шестірки. 3 шестірки на 3 рівнях. Я чую дух Люцифера. Так, а чому воно в цих душах? Чому? Ну, цих душ. І ця душа показує, що вона стоїть, так якби раком, так, на колінах, підставляє свою попу і так сама собі ніби хлопає по попі, показує, куди вона готова, щоб ці духи заходили від цільнозора, ця магія. І я чую спотворений спосіб мислення, а ці душі всі, вони якби скаржаться, що вони тонуть, що вони в грязюці. Зараз я спитаюся, як цю душу звати, на яку я дивлюся. Так. Вона каже, що вона ільївська проститутка. Ну і те слово каже, повія і були. Мгм. Зараз я подивлюся, хто вона. Вона каже, що вона його наложниця, що вона дозволила йому себе гвалтувати, але не щитується вона взагалі ніяк. Тобто, я питаюся, як її звати, чому вона як. А вона каже, що вона втратила свою свідомість і що її жива душа, тобто це як програма залишається, а її жива душа знаходиться десь в нижньому порталі. І це має відношення до ось цієї
божественної частини душі, яку я бачу в секторі прийняття рішень. Який зв'язок? Зараз я подивлюся, де в нижніх порталах знаходиться та душа. І я бачу, що вона там розкатана, і ніби по ній такий каток, знаєш, як тісто розкатують. І ось цей чорний колдун розкатує на таку пласку і робить таку трубочку, одну, другу, і так складає їх вертикально. Уже як ніби тісто змісив ось так, воно таке плоске, потім його скрутив, і так такими їх ставить. Вони щитуються цільнозорівські проститутки. І я бачу, що в нижньому порталі ці всі душі, вони йдуть в одне місце, так як я чую серцевина, так як в серце якогось егрегора. Він виглядає як якийсь чолов'яга величезний, з одним оком. Що це за егрегор? Щитується як Ніфілим, тобто людина-людожер, і щитується як, я дивлюся, чую, цельнозор. Це його егрегор, цельнозор. І далі ці всі душі падають, як копійочки, туди вниз. Це егрегор продажі душі. Тобто це фактично, я зараз Люду питаюся, чи бачить вона, що вона зав'язана в такому цьому егрегору, і я бачу цей холодильник, і ця рука умовної цієї проститутки, так? Це програма, яка утворилася від взаємодії продажі душі. І ця рука ось так на холодильник лізе і бере і цей намальований цільнозорівський знак і щитується як доказ. Так, а хто це взяв? Зараз наказую подивитися. Наказую проявитися і назватися. Хто він так? Він щитується як дух цільнозора. Тобто цільнозор Ілля насправді одержимий. В ньому працює ось цей дух. І мені йде інформація, що люді потрібно розібрати всі ці моменти від самого початку, щоб знайти, тобто, що вона робила. От я робила то самий перший раз, цей аспект, не відмахуватися, я відмовлялася, а я от бачу, щоб спалити цей символ, який вона малювала, і вона ніби його намалювала і отак на чоло Івану приклеїла. І я бачу, що вона його під'єднала до цього егрегору, де там людей ця програма спрацьовує. І я бачу, що цей символ має пряме відношення до психосоматичного об'єкту в тілі людини, і це знаходиться, власне, анус. Цей звучить, я зараз його не можу, ось цей орган, який працює, щоб розширятися і звужуватися. Він там ось цей символ цільнозора, він керує цим механізмом, ніби ось так от шух, розкриває і закриває. Тобто він підготовлює до проходу
всередину тих енергій. Тобто підключка йде от туди, прямо як той меч, ось яким він там махав, то він нібито ось вставляє туди. Чи бачать люди, що вона на свого сина наклала цей символ? Ну і на себе, і на сина. Да. І до чого це призвело? Зараз я бачу, що її енергосфера починає розпрямлятися і збільшуватися. І ось ці накладки чорні, вона починають, у неї ці накладки, як очі ніби закривають, і всередину йдуть. Цей увага от, на сектор інтерферентів, і там все ці чорні духи. І вона дивиться і бачить, а ось цей дух, який притерся до її, вона дозволила йому, ну це, що я казала, оці елементи самогіпнозу, так? Самовідмазок. Він починає дивитися на неї і зменшуватися. Бо він як котяра притерся ось з правої сторони, тобто взяв роль ведучого в її житті. А її цей колишній чоловік з його Марина звучить матір'ю, вони як ці підставні особи, так? Тобто ці люди-зрадники, бо вони так само працюють тими самими енергіями. Ну, енергія, вона і є енергія, вона як в мережі може живити різні прибори, які працюють по-різному, але енергія та сама. Так само і цей дух Люцифера, антисвіту, дух руйнування, магії, він один і той самий і працює в усіх людях як зрадник. І як ось це ідуть оці, вони як проститутки, тобто ці люди. Відома частина людей відміняє це використання цього символу для себе, для сина. Воно так не працює. Треба подивитися на контракт, тому що тут іде чітко, як я чую, зрада душі. Тоді знайди контракт. Зрада полярності. Ось я бачу той момент. Я бачу, що Люда така радіє, сидить перед комп'ютером, перед екраном таким. І бере Іванка, так якби кличе, і він ніби сідає їй на праву ногу, а її права нога вся почорніла. І я бачу, що вона нібито бере його руку в свою руку, і вони разом малюють цей символ. І вона каже, що ми його увіковічимо. Я зараз дивлюся на неї і питаюся, чи вона розуміє, що вона тоді зробила. І вона дивиться своїм внутрішнім взором на цю жабу, яка в неї на бороді сидить. І я питаюся, чи це її енергія, що це таке? А ця жаба перетворюється в справжню жабу і каже, вона говорить якимось таким дивним скрипучим голосом, що вона, хто вона, я не чую зараз, я читаю, але мені важливо, що вона каже про себе. Я чую розпізнавання добра і зла. Шаблон розпізнавання добра і зла. Наказує відповідати. Хто вона така? Яка її суть? Я бачу, що всередині суть, як змія чорна, яка йде з егрегору, я чую, смерті і духів. Як вона впливає на людей? Я ось так от бачу ось цю енергію. То, що мені вчора йшло, як замилює, так? Замилює. Я питаюся Люду, а коли вона повірила в брехню?
І я бачу, мама стоїть з цією різочкою, яка погрожує їй. Я їй кажу, що вона з мамою розбереться, а потім це її особиста справа. А хто господар цієї жаби, цього імпланту Наказуємо його проявитися власником цієї жаби. з'являється, вона отак, як ніби відривається, ця жаба, і в секторі інтерферентів з'являється цей егрегор. Я чую фанатизму. Яка його суть того егрегору? Егрегор фанатизму. В цьому егрегорі фанатизму бачу ніби така балерина, яка робить оберти на нозі, знаєш, танцює оберти ногою, так правою ногою, на лівій нозі крутиться на одному місці, і так спідничка піднімається і оголяється її ось це червоне, ця штучка, яку я бачила в секторі магії. Щось яскраво червоного кольору, таке як металічна, якась така, як якийсь логотип або ще щось. Зараз я подивлюся. Що це за програма? Що це за програма? Я бачу, що це воно щитується, як показати себе ніби з кращої сторони. І я чую підкоритися мамі. Там тримається це на якійсь події, тобто на материнських блоках, коли Люда намагалася показати себе кращою, так, щоб догодити матері. Чи Також чи бачить Люда, що вона приєднана до цього егрегору? Як він на неї впливає? вона каже, що вона бачить і витягує із очей ці такі чорні підключки, і раптом піднімається догори верхні інформаційні простори разом з цією подією. Я їй передаю, що вона зараз піднялася в енергоінформаційному просторі до високо, наскільки вона це може. І вона піднялася, і зверху така, як якийсь купол, такий прозорий, до якого вона там дійшла і далі не може пройти. Що це Я за чую, що купол? це сфера переходу. Так, і вона там ніби так під тим куполом так розпласталась, а ноги тягнуться в сектор інтерферентів. І вона тримає на правій руці когось. Івана. Івана тримає, і у нього на обличчі цей символ Цильназора, тобто ця маска, символ Цильназора закриває його обличчя. А Цильнозор кричить, що в нього є те, що йому потрібно. І я бачу, що там ось тут десь, там, де волосся починається, така якась чорна точка, і щитується камуфляж, точка входу. І бачу, як іде від Іллі така підключка таким трикутником. Іде так, де анус, а потім от звідси, і такий трикутник, і вниз, і потім закручується ось так в енергоінформаційному просторі, і заходить в портал, де там символ Цильдозора, так як анус, так раз, закривається, відкривається. І там знаходиться якийсь дуже важкий об'єкт. Він як ніби закритий якоюсь пеленою, такою щитується гіпноз. А зараз я це за скло
Я в такому камуфляжі і ніби через побільшуюче скло то розглядаю. Зараз я подивлюся, що там. І я бачу, що там щитуються утрамбовані душі підкорених ілюзіоністів. А це також щитується цельнозорівців, тобто його паства. І вони так щільно, ось ці от як привиди, один до одного так складені, такі плоскі, як привиди. І у всіх тільки верхня частина тіла, а нижня вся, де ноги, все таке як погоріло. Так, і від того іде ще нижче, вони всі сплуталися разом. Це щитується егрегоріальна структура, бо вони всі, дивися, кожен робив на своєму місці. Ось я бачу ці всі ритуали виклику духів, це як медитації. Вони працювали в ілюзіях, бо насправді ніяких тих світів, які потрібно спасати, не існує. Це все програми, це все фантазії, і це все ці неіснуючі в природі, скажімо так, фальшиві я кожної людини, тобто її досвід. І людина так якби віддала своє це штучне я, своє ефірне тіло для повного контролю в руки цього чаклуна, тому що йому потрібно перерозподілити між ними свою карму, як вбивці мільйонів. І він їх спресував ось так, тобто вони втратили свою індивідуальність, тому що вони фактично це щитується загальна медитація. Тобто кожен замість того, щоб досліджувати себе, він віддав свою божественну частину, індивідуальність свою, і замість цього отримав цей шаблон. І воно щитується умертвіння душі. І тому ось, коли Люда піднялася під цей купол, воно щитується як купол самопізнання. Тобто замість того, щоб ціль медитації – це самопізнання. Для того, щоб розв'язати якісь конфліктні ситуації, прибрати якісь гештальти, зрозуміти причини і наслідки, і відмінити якісь негативні свої рішення. А тут виходить, що всі працюють на одну ціль, яку поставив Ілля перед ними. Та ще й зациклили свою увагу на цьому символу. Від'єднайся від цього егрегора і знайти контракт Люди Івана з Цельнозором. Я бачу, Люда одягає цей символ Цельнозора на себе, на свою голову, ось так, і каже, і на голову Івана, і каже, ми будемо проститутками Цельнозора. Прямо голосом, і інтонацією так говорить. Зараз я запитаюся, для чого їй це потрібно. А вона каже, бо мене мама била різкою. І в секторі магії з'являється її мама, яка буквально ніби ганяється за нею з тою різочкою. І з'являється символ гуски з такими оранжевими лапками. Ніби мама ганяється за дитиною, і у мами з-під ніг виростає ось ця програма гуски, яка потім ось так перевертається догори ногами, вбудовується в цей егрегор, де та танцівниця. І я чую, що з неї пір'ячко так от вискубується, і це є ця гуска, це є символ позбуття
я чую електричної свідомості. А електрична свідомість – це наше ефірне ДНК. Тобто це наша сутність, наше друге хибне «я». Тобто весь наш досвід, вся генетика, скажімо так, генетична інформація від нашого сотворення і до сьогоднішнього моменту. І оце щипування цих пір'їнок, і збираються ці пір'їнки там внизу. Я чую позбавити сили розуму Творця. Тобто це щитується як прибрати гармонію, тобто общипати пір'я – це прибрати гармонію. І там в секторі інтерферентів з'являється така ніби перина з тих пір'ячок. І я бачу, що ця перина – це якраз і є ота частина людської свідомості, що під час тих магічних ритуалів ось Ілля розкатував і створив такі, як патички, закручені всередину. Тобто я подумала, що це воно таке, і відразу пішло, що пішов як рецесія, регрес, тобто назад. Тобто не розвиток, а навпаки все пішло на збитки і скручування. І ось ці от душі, які там кричать, що вони повії Цільнозора, вони показують на ті ноги і на ті, ось чому у них до талії все знищено. Тому що і Люда показує на свої геніталії, і це центр, я чую, божественної влади над природою, над фізичною природою. І під час цього магічного ритуалу вона підписала контракт, щоб віддати свою творчу силу, здатність створити, мені йде це слово, міракл, тобто диво, так, яке являє собою та якби чисту енергію перетворення енергії в фізичний стан, в події, я чую, в гармонійні енергії, тобто всі щастя, радість і в події, тобто предмети, почуття і в події. То він це забрав, а замість цього Люда показує, що її руки зв'язані, і ось чорна змія на руках у неї і і це щитується, я знову чую, Володя. Зараз я це від'єднаюся, потягнулася ще якась сектор магії, і я бачу, вона руками ось так. Щитується народити дитину від демона. Чи бачить це Люда? Вона це бачить. Так, мені здається, що вже пора розібратися, бо все накрутилося дуже багато всього. Давай повернемося там, де мати бігає за нею з лозиною. Так. Нехай Люда своїй сьогоднішньою свідомістю змінить цю ситуацію, вплив на неї цієї ситуації. Зараз я подивлюся, я бачу, що там ніби якась річка тече. Ось, і я зараз запитаюся цю Людочку, що вона робить. А вона каже, що її мама лякає. Тобто це той первинний страх, так? Бо негативна емоція якраз є тим порталом,
в який потім заходять аналогічні енергії. І вона каже, мене мама лякала і показує попу, що буде бити. Тобто фактично мама підготувала плацдарм для того, щоб потім Ілля бив. Тобто вона була в її неправильні дії, вона діяла по програмам, а треба розуміти, що наша божественна частина, наша душа, вона незмінна, вона знаходиться так якби в матриці світу, світла, енергетично, так? А це ось ефірне тіло, яке являє собою енергетичне тіло, фактично електричне, енергетичне, і зберігає всю інформацію про всі втілення, про весь досвід, про кожен наш вдох і видох, про всі дії і рішення, то підключившись до низьковібраційних енергій, воно стає так якби, я чую, популярним, загальновідомим для всіх, хто знаходиться в тому, втрачає унікальність, тому то всі були однакові, без особистих, без імен, без нічого, просто як маса баранів, скажімо так. От. І втрачається особистісний контроль, я чую, і повністю людина так якби щитується всіма, хто знаходиться в цьому енергопросторі, загальнодоступна і загальнопроникна. Тобто всі ці люди, які знаходяться, тисячі людей, які займалися цими магічними ритуалами разом із сильнозором, вони мають доступ до люди, до її сина. Ну, так само і у них всіх відбувається. Давай передамо інформацію мами, люди, до чого присловили. Так, я їй передаю, і що цікаво, вона читає, і це так само, вона стоїть і читає цю книжечку, яку ця Марина читає, так? Тобто мама в тому моменті заклала основу для цієї магічної дії від Марини. Так, я їй передаю інформацію, і мама так якось стала як такий спалах енергетичний, і вона піднялася до гори в сектор так якби майбутнього і витоку. Воно знаходиться в одному місці, тільки петля ось ця життів, ось повинна повернутися туди, звідки воно все вийшло, туди повинно вернутися. Вона там, я бачу, що вона бере ту паличку, той прутик, яким вона лякала дитину, і так в нього дує. І я бачу, коли вона дує цей шарик, то, ну, знаєш, як там така штучка є в шарику, в кульці, яка тримає. А ця штучка, це колечко, воно ось так розширяється, і навпаки, вся ця ситуація якби накриває цей шарик. Кулька ця як ніби вивернулася на виворіт і накриває цю всю ситуацію. І оце дійсно цей момент, який в Біблії описано, що любов покриває багато гріхів. В тому моменті вона проявила до своєї доньки любов, і я бачу, що вона виходить, а у неї Людочка маленька тут на правій руці. І вона вилітає як ангел з крилами. І я бачу, що ця ситуація і ця Людочка маленька от зараз встала туди, на те місце, ніби де стоїть, де сидить її син, ось тут, в секторі прийняття рішень. Тобто це передача ось цих
проклять, так? Тобто мама зрадила свою дитину, і ця програма спрацювала потім, що Люда зрадила свою дитину. Так, і Люда зараз так якби прокидається і так, знаєш, дивиться на це все. І я її питаюся, чи вона бачить, і зараз її очі відкрилися, і такі сяючі очі. Я кажу, чи бачить вона, що вона робить, що вона е, чому вона повірила ось цьому, і оця жаба з'являється, чаклуну Іллі Мамаєву. І я бачу, як вона бере цю жабу, і вона так от сходить, і вона віддає цю жабу тому Іллі, і та жаба йому просто на лице, і він там починає, ця жаба починає його як їсти, кусає. Я передаю Люді, щоб вона зайшла в той момент, коли на неї була дія, я чую слово дія, від Іллі Цільнозора дія була, я чую накладене прокляття, і я бачу її підсвідомість, її внутрішній критик, він ніби ось цим периною з тих пір'ячок покриває її. Тобто оце мама заклала основу егрегоріальних тих відносин. Потім за все життя, там же є Володя, її оце щире бажання народити дитину, воно звучить як від демона. Будемо розбиратись, чому. Так, і далі йде, вона дивиться очима, і я кажу, де той момент, коли вона загіпнотизувала свого сина. Чи бачить вона? Вона бачить, що це той момент, коли вона одягла йому цей символ Цільнозора. І я бачу, як вона забирає цю руку, це ніби імплант, який заставляв її малювати цей символ. Він уходить, я їй передаю, щоб вона зараз подивилася, який контракт вона підписала з цим Мамаєвим. Вона каже, що на продажу душі. Ну, насправді, це не душі, а на продажу цього нашого внутрішнього енергоінформаційного, скажімо так, іншого я, так? Тобто цей параметр. Але цей параметр, він дуже пов'язаний із душею. Це виглядає так, що ефірне тіло ніби хопило душу, знаєш, ось так як то кажуть, за барки, да? І не пускає її розвиватися. І душа з однієї сторони тягнеться до своїх вищих аспектів, а ефірне ось це тіло, яке продане, воно тягне туди вниз, і таким чином відбувається продажа божественної частини, творчої ініціативи, і знову чую міракл. Тобто, от чому міраж – це протилежна сторона міраклу. Да? Чудо, диво. А міракл – це як диво, як це здатність творити своїм божественним началом, своїми бажаннями, своїм чистим серцем. Творити чудеса можуть тільки чисті серцем і не заплямовані продажею душі. Ти бачиш, Люда, на що вона погодилась? Вона каже, я бачу, і в неї із рота пливе така чорна ріка. І я зараз подивлюся, що це за чорна ріка. І в тій чорній ріці я бачу такі, я чую сегменти
колдовства по-російськи, там такі сині енергії, клаптики, потім, ті всі помічники, типу, ось, в тій Чорній ріці. І я передаю Люді, щоб вона наказувала Іллі забирати всі ці його дії. Я чую, що вона розфокусовує свою увагу, і її увага ось так розкручується. І я бачу, що в ефірному плані, там в тому егрегорі, відбувається так, як він розкатував її ефірне ДНК. Воно все йде в протилежному напрямку. І я питаюся люди, щоб вона зараз подивилася, на що вона погодилась. І я бачу, як вона піднімається догори, а в її серце така ось ця різнокольорова штука тягнеться, синій колір. І чую гіпноз. Там був момент гіпнозу. Зараз я це заморожую, і Ілля використовував гіпноз. Зараз я послухаю, яким чином. Він каже, ви це пам'ятаєте, згадайте. Він апелює до пам'яті. І ось я бачу знову та Бели, яка тримала ця програма його, це його НЛП-програмування. Це де годинник на руці, у тої повії був, так? Це його програма розрізування простору. Тобто це той ніж, яким він проникає в свідомість і підсвідомість людини. Він апелює до пам'яті людини, і коли він це сказав, він ніби оцю перину, яка була утворена материнськими, де мама вже відкрила цей портал, загіпнотизувала доньку. А чому мама загіпнотизувала, мені відразу йде, тому що у дитини відбувся якраз драйв такий. Вона не розуміє, як любляча мама може її бити. Тобто, і це у люди прослідковується навіть в неї. Так? Тобто в одному реченні вона умудряється протилежні значення помістити. Так? І я передаю Люді, чи бачить вона це. І знову йде це слово «міракл», і вона дивиться, а там в секторі інтерферентів вона як лебідь, яку скубають. Тобто я передаю їй, щоб вона зараз відмінила те рішення піддаватися материнському гіпнозу, а Іллі нехай віддає ту карму, ту чорну енергію і той страх, на який він причепився. Бо хто що шукає, ось знову іде, він же шукає, ми ж так і кажемо, так? Шукати в сраці меду. Так? Чому? Тому що чаклуни, егоїсти, а також ці аб'юзери, вони завжди шукають в людині якусь ваду. Вони намагаються людину подавити, погасити, замість того, а ціль божественних душ – допомогти собі, допомогти іншим душам. А вони навпаки, тобто вони шукають, власне, це «ге», і ось він знайшов це «ге» в Люді, тобто цей страх. І це воно щитується як накладення прокляття на рід. Така кочерга йде. І просто йому так якби в лоба. І бачу, як ця якась річка, що це вона така коричнева річка. Ця коричнева річка, біля якої бігала там ця дівчинка, це сам, так би, зараз вернусь назад, прозвучало. Самопредательство, я чую.
Тобто програма саморуйнування, самогіпнотизування, тобто це на ось це ось закручування тіста, так, це метафора, яка показує дія направлена проти себе. Або є така ще метафора, на дереві сидить там пташка і клює дерево. Тобто це говорить про те, що в людині програми саморуйнування. І Люда знімає цю жабу, віддає цьому Іллі. Я передаю Люді, щоб вона віддавала Іллі і Моні, бо Мона теж задіяна там, Оксана. І доки вона не отримає карму, бо ми все її шкодуємо, так? За її брехню, вона сама піддалася і інших тягне, то хай вони обоє цю карму забирають. І я бачу, що з'явився такий, я чую, контракт. Така як книжка перед нею величезна. І вона нібито сидить, а нижньої частини немає. А біля неї справа її син. І я кажу, що це таке? Так. Я наказую всім сторонам цього контракту проявитися. Я бачу, що ця книжка дуже сяє зверху, а зсередини, а внизу, де палітурка, то вона така чорна, і з неї щось ось там випадає. Я чую, що це договір про продажу душі, утилізація душі. Зараз я подивлюся, чи це утилізація ефірного. Ні. Це утилізація, я чую, вищого духовного єства. Тобто це, бо дивися, ефірне тіло ми можемо міняти. Ми його міняємо, воно змінюється кожен день під впливом наших рішень. Ми можемо сьогодні вирішити робити так, а завтра можемо вирішити робити ось так, і наше ефірне тіло міняється все. А ось вища духовна сутність, то я чую, це божественний міракл. А чому воно міракл? Чому англійським словом воно йде? Чому? Йде англійським словом. Я чую, відразу йде відлуння, що міраж – це оця фантазійна структура, в якій працюють чаклуни. Тобто вони створили свій антисвіт, ніби, але тут в просторах міракл, так, чудо, людина творить чудеса своїм розумом в згоді із божественними конами, з принципами Всесвіту, з принципами справедливості, всім на користь і своїй божественній душі, і всім навкруги душам. А тут іде навпаки міраж – це ілюзія чуда, ілюзія, яка затягує в нижньоастральні, я чую, субстанції, пережовуючи, перетворюючи божественну душу, там іде як таке жернова, які розмелюють цілісну божественну душу на маленькі субстанції, і вже ці окремі енергетичні субстанції, від них вже йдуть підключки, і так вони живлять, я чую, Люцифера. І там в нижньому просторі, внизу, такий трикутник, піраміда, на якій і п'ятикутна зірка, на якій сидить цей Люцифер. Від'єднайся від цього і знайди знову цей контракт люди на утилізацію душі. З ким вона його підписала. Я наказую проявитися всім сторонам цього контракту. Через цього Ілью, який то як Сталін, то як його сьогоднішній вигляд з'являється, то як цей чаклун в цій мантії,
з'являється цей одноокий, цей монстр, дух Люцифера, який проник в наш простір через контакт духів, тобто ангелів, тобто в генетиці людини вже є вбудований механізм входу. Так, а де він є, той механізм? Де цей механізм знаходиться? Я бачу як хромосому, і я чую в ніжці хромосоми. Там, де вона ось так роз'єднюється, і там, де вони щитуються ніжки, одна ніжка. Не обидві, а одна, ліва. Що відповідає генетично будові людського тіла і відповідає психосоматично це лівій нозі. Так. І бачу, що іде так, попа. І бачу це колечко. Це як портал. Як саме відбувається це проникнення в людське тіло? Я бачу це якби серце, це місце. І я бачу, так, чую покривало, тобто іде замилювання покривало, а там відкритий чорний портал в вигляді жіночого статевого органу, но він, я чую, як чарівний від слова чари, дуже чорне, і чую приготувати, і бачу цей імплант, коли ця балерина танцює, чую підготувати, і я чую гіпноз. Там всередині вбудований, там якась як кулька така біла. Зараз я подивлюся. Я чую гіпнотична дія. І там іде із рота цього чаклуна, ось так, знаєш, як курять. Мій тато колись так робив в молодості, так курив і так пух, і так вийшло таке колечко. І я бачу, як таке колечко, він говорить, Ілля, і так пух, він загіпнотизовує, він апелює до пам'яті, він перетворює пам'ять в знаряддя його. Іде як НЛП-програмування. Тобто людина, він зав'язує, людина сама себе перепрограмовує, сама дозволяє собі ось цей механізм самогіпнозу. Зараз я запитаюся люди, чому вона погодилася, що відбувалося. Ну, насправді вона каже, що вона хотіла допомогти сину. У неї ось це дуже сильне бажання допомогти сину, і я бачу, що воно прив'язане до її цього бажання, чи Володя. Тобто там було відкрите її теж підсвідомість, і оце слово «міракл», тобто її ось це бажання народити дитину від чоловіка, якого вона любила, а це не любов була, а сильна прив'язка. У нього, ну, оце, як ми кажемо, мамінькін синок, він фактично в ефірному просторі, так якби не стояв, а лежав, а його орган чоловічий до його матері. Він лежить, а вона ніби стоїть над ним, і у них нездорова, хвора була прив'язка, і вона вся дуже агресивна, червона, і коли у люди було це бажання народити, тобто
ну, як ми кажемо, надлишковий енергетичний Потенціал. та, тобто, і воно так як зависло, і концентрація пішла, ну, відбувається те, що відбувається на тонкому плані, насправді. Тобто ми повинні розуміти, що відбувається насправді, а за фасадом любові, за фасадом подій якихось. Насправді це вона залишила цю ідею, це бажання, тобто вона зв'язалася з витоком тої негативної енергії, і це як в серці, ось так, я чую, платформа у тієї матері цього Володимира. Вона ніби просто взмолилася, ось, щоб народити дитину. І я питаюся люди, чи хоче вона забрати свій творчий потенціал з тої ситуації, просто розслабитися. І я бачу, що вона бере і розривається навпіл чорний білий простір, і там як електричний шнур, і там таке, знаєш, як дуга шкварчить. От як я їй передаю, щоб вона зараз, і вона встає з тої молитви, відміняє це, і я бачу, як її енергія повертається до неї, і вона радісно піднімається. І вона так дивиться в той екран і каже до Іванка, та він бреше, до того Іллі, каже, Ілля. І ту жабу вона бачить, ту брехливу жабу, і та жаба в той екран, і все ця ситуація зникає, а я передаю людям, що вона зараз віддала карму тому Іллі за його брехню, за його гіпноз, за те, що він використовує ось це пситехнології для того, щоб взяти в рабство ці душі. І нехай вона зараз відмінить те рішення продавати свою божественну душу. І бачу, як із сектора майбутнього летить такий величезний холодильник, а на тому холодильнику така металічна штука, цей символ. І воно летить і прямо тягне за собою того Ілью, цих всіх демонів і ту річку, і все ось так на виворіт вивертається. Я передаю людям, щоб вона зараз від'єднювалася від усіх егрегоріальних структур і раптово бере і сина переносить на ліву руку, там, де має бути, це є психосоматично, вона бере контроль над дитиною. От, і вона піднімається догори, я бачу, як його ноги виходять, її ноги з того егрегору і розкручуються, піднімаються в вищі простори, і знову з'являється ця гуска материнська, яка теж, тобто общипана гуска, тобто це є символ творця, який перетворився замість того, щоб творити свою щасливу, багату, здорову, прекрасну реальність собі на благо і людям, перетворилася на таку общипану гуску. А пір'ячко з тої гуски служить периною, щоб самогіпнотизуватися. Я їй передаю, щоб вона розірвала всі ці контракти, наповнила свою енергосистему, енергосферу своїми власними енергіями добробуту, щастя, здоров'я, відновила кон справедливості, чесності, любові в своєму енергопросторі, передала інформацію Івану. І я бачу, як цей купол розривається, і вона виходить з нього назовні, з цієї, воно щитується, падла. Оцей егрегор весь, оцей простір, падла – це падати, ну, як падаль, мертві тіла, тобто умертвитися. Вона вийшла з цього егрегору падла
І я передаю, нехай вона всі ці наслідки віддає тому Іллі та тій Моні, яка виключила свій розум заради кохання теж до цього, бо він її прив'язав фактично. І я їй теж передаю інформацію, щоб вона звільнялася, якщо вона хоче, від того гіпнозу. А Іллі передаю карму за те, що він робить, і передаю, кажу Люді, що вона теж передавала по тих егрегоріальних структурах, щоб кожна та душа, яка втратила свій розум, своє життя, використовуючи піддаючись тому цільнозору, хай віддають теж йому карму всю за насилля, за магію, а нехай вона від'єднюється, і нехай наказує йому, він забирає, тягне його ж руками, а ті жаби до нього якби скачуть. Я передаю Люді, щоб вона зараз перевірила той енергопростір її сина, той шлейф, який тягнувся. І вона піднімається догори. І тепер я бачу, що її син знаходиться ось тут. І я кажу, чи бачить вона, що в нього ця маска на обличчі. І я бачу, вона відміняє те рішення, він стає з тої чорної ноги її. Він стає, вона його ось так відводить, вона відміняє. І я бачу, як вона це все скомкала і викинула. І розписується в тій книжці, і я бачу, як та книжка, як лебідь, піднімається догори, вся та чорна палітурка відпала з тими всякими демонічними структурами, і ця книга перетворилася в такий енергетичний шар, таку кулю. Щитується як книга життя, сяюча така. І вона показує, що центр тої книги ось там в родовому, там, де пупок, скажімо так. І тепер вона показує, що в неї є ноги, і каже, що в неї ще є хвіст. Я бачу, що на енергетичному рівні ледь помітний такий хвіст. Я чую магічний егрегор. Я їй передаю, щоб вона зараз відмінила всі рішення, коли вона виконувала ті всі ритуали і під'єднувалась до магічного егрегору і діяла силою насилля і агресії, і хай за всю брехню отримують карму, починаючи від тих всіх, хто служив цим егрегорам, і щоб її з дитиною туди затягти, і аж до цього і Вельзевул, дух. Це той дух, який працює в Іллі і всіх тих чеклунах, тих езотериків, які використовують символи, викликання. Тобто це спіритизм. Тобто відвертий спіритизм, то той метод, який використовує Ілля. І нехай він за свій спіритизм отримує карму, а карма у нього – це бути стертим із книги життя. Як тільки люди відмовляться від цього, то він отримує свою карму за життя Сталіна, за мільйони втрачених душ. Він теж там використовував магію і гіпноз. А також в цьому житті те саме. Я бачу енергосфера, люди, я чую, звільняється, і вона така, як пір'ячко. Ці енергії такі кучеряві, як ангел. Ну, я думаю, на сьогодні досить, можемо через тиждень ще попрацювати. А подивись зараз на Івана, як він виглядає. Там навколо шиї були ще... Зараз він знаходиться з лівої сторони, але у нього ця маска на обличчі. Щитується дух протиріччя. Я передаю Люді, що він знаходиться в її енергосфері, і вона зараз хай зніме цю маску, і вона стягує з нього
Я чую захистити, протекція. І бачу якісь подія, і щось там так мигає, і точно так, як ця річка от, текла чорна з такими от штуками, дискотека. І я бачу, що там знаходиться, я чую, Ілюша, цей дух, а хто його так називає, Ілюша? Такий величезний дух, і він став, так якби, я чую, посеред танцполу, і прямо ось так от дивиться от в ту точку і гіпнотизує його. Іванка гіпнотизує, а Іван так боїться, і він так от зменшився. І я передаю Івану інформацію і кажу, щоб Люда передавала інформацію з цього сеансу очищення і звільнення. І я чую, нічого не було. Тобто розірваний цей контракт, відмінений цей факт використання цих символів. І я бачу, як Іванко, я йому кажу, щоб він всю ту енергію негативну із себе просто відкидав, що це не існує цього нічого. Він прибіг і каже, мама, я зміг. Я кажу йому і Люді, щоб вони того демона відправляли в портал, бо це всього лиш програма. Насправді цього нічого не існує. Щоб вони забрали свою енергію з тих всіх моментів, коли вони розтрачали її в різних ситуаціях. І Іван каже, якось так каже, відьма. Я йому теж кажу і бачу, що у нього на голові якась корона, чорна корона, ніби корона, такі промінчики з такими нав'язаними горошинками чорними. Від цієї корони тягнеться підключка в сектор духів, там знаходиться, щитується Марина, а виглядає як якийсь чаклун чи чаклунка в чорному такому покривалі. І читає, каже, молитви. І я бачу, як від цього духа, від неї, як сучуть таку ниточку, ось так от скручується ниточка, і ось ці горошинки от, на корону. І я питаюся, а хто такий Андрій? Якийсь Андрійко. Знаю. Люда знаєш? Люда теж не знає. Зараз я його спитаюся, хто він такий? Він прийшов. Він такий. Я бачу в енергопросторі якась ненароджена дитина. А він каже, що він син цієї Марини, і він до неї прив'язаний. Він каже, що вона його убила. Я йому передаю інформацію, що про наші всі сеанси і про те, що він має повне право від'єднатися від цієї чорної пуповини, звільнитися, бо він вільна душа, і його поневолили без його відома, без його волі, тому він може віддати карму за це вбивство і за всі ці прив'язки, нехай його той дух і та відьма забирають від нього, а він хай піднімається в найвищі просторі, куди він хоче йти. А він каже, що він довго не їв, і він хоче їсти. І я бачу, що він
вибрав якийсь сад і ніби там їсть яблука. А я йому передаю, що він подивився, чи це ілюзія, чи це є реальний простір, де відпочивають духи. Він бачить, що це ілюзія. Я йому показую той напрямок, де знаходяться живі душі, де вони зберігаються і відновлюються в живих енергетичних просторах Всесвіту, де вони вільні. І так відбулося, так якби якийсь удар, так чух. І я йому передаю, він від'єднався, і ця підключка впала. Він буквально так якби зубками перегризає і починає рости, пішов ножками, потім пішов і як полетів. Я йому передаю, щоб він закрив цей енергопростір з свого боку. А ця Марина, вона як відьма, точно. Вона, знаєш, як малюють в мультику відьму. І в неї палець такий, і вона починає крючитися, бо вона, та якби цей демон, який в ній жив, він живився тою енергією цього хлопчика. І я передаю Іванкові, а він це все бачить, і бачу, він знімає цю корону, розглядає її, і ось так, як вилами, просто туди викидає. І тягнеться якась рука до нього, до шиї. Що це за рука? То її власник наказує проявитися. Я передаю Люді, чи вона бачить цю руку. І я бачу, що це рішення народити дитину від демона. Знову це звучить. Де це рішення народити дитину від демона? Воно прив'язане було на тому надлишковому енергетичному запалі з Володею, а потім це спрацювало в стосунках з його батьком. І це як її бажання втілилося. Втілилося в тому, що цей генетичний збій закарбувався в її сині. Де відмінила це бажання, це надлишкове потенціали. Так, я їй кажу, простором. щоб вона зараз змінила це бажання, щоб вона просто звільнилася, заспокоїлася до гармонійного стану, зайшла в той момент гармонійна і змінила це рішення. І на рішення народити дитину генетично чистою, бажаною. І в секторі прийняття рішень я бачу, що ото як річечка така там текла коричнево-червоного кольору, де дівчинка тікала там, то з'явилося ось тут. І такий, як ніби кулю вона надуває. І в ту кулю божественну таку сяючу вливається із сектору магії, я чую генетичний код Марини. Чи бачить себе де? Так, вона бачить. Передає інформацію, що вона може це заборонити, прибирати зі свого посту. Я бачу, як вона бере цю кулю і витягує цю чорну енергію, цю змію. І я бачу ці хромосоминки і ці ніжки, вони відпадають. І я передаю, у Івана все личко засяяло, і ця рука зникла. І я передаю Івану, щоб він зараз відновив свій генетичний код, привів його до норми, так як започатковано в його божественній душі, і відмовився від цих
пошкоджень, які знаходяться в ефірному просторі, і відновив весь його ефірне тіло, всі його аспекти божественної душі, щоб звільнив від цього впливу, а також щоб він відремонтував своє фізичне тіло згідно його божественним ДНК, яке він отримав, і отримала його божественна душа при самому першому сотворенні. Він каже, я геній, і я бачу, як із душі ось виходить, щитується колечко. Таке чорне колечко, я чую формула допуску. Вона роботизована як робот, звучать такі роботизовані звуки, код допуску до магії. Тобто дозвіл проникати магії всередину. Я його питаюся, коли вперше він дозволив втрутитися, а він каже, мама дозволила, і показує інтимні стосунки з татом, але мама чомусь, в ній агресивні енергії в люді. І у неї в той момент ноги чорні, а тут вона агресивна. І вона каже, що вона піддалась агресії. Момент, так якби не момент зачаття, це був як суміш ось цих магічних енергій, агресії. Це не була істинна любов. І тому відбувся цей дефект в народженні дитини. Я передаю Люді, щоб вона зараз змінила цей момент, якщо вона бажає, і поміняла свої стосунки, тобто довела їхні стосунки в тому моменті до, я чую, ексклюзивних. Так, прибрала з тих стосунків всі ці енергії насилля, відновила код, і я бачу, як це колечко просто в сектор магії. Я їй передаю, щоб вона зараз наказала тій Марині забирати всю її агресію, всі її, і ця енергія від першого чоловіка, це від першого чоловіка ще тягнеться. Так, щоб вона це стерла, так, і щоб вона зачала цю дитину по її наміру, в любові, в гармонії. Наскільки важливо, тобто сила наміру, так, щоб вона силу наміру поміняла. І я бачу, як ось це лице його, як нібито так крутиться, корчиться, і я бачу, як ця гримаса однаковості. О, ти бачиш що? Тобто цей синдром показує насправді, в якому енергопросторі знаходиться його ефірне ДНК. В магічному. Я передаю Іванкові, щоб він знімав це обличчя і повернув собі істинне обличчя, на яке запрограмована його божественна, чиста, сяюча душа. Це відбулося. Я передаю Люді, щоб вони удвох з Іванком очистили весь їхній простір, бо вони взялися за руки і пішли. Щоб вони очистили, від'єдналися від усіх цих енергетичних об'єктів, і я все теж відправляю в портал, воно йде як вихор такий туди. І проявляємо волю, віддаємо карму за втручання в наш священний простір, розповсюджуємо цю енергію радості, гармонії, інформацію
про те, щоб кожна людина залишалася творцем свого божественного простору, свого життя, своїх намірів. Так, все засяяло, все чисто. Мгм. Люди з Іваном вже пішли чи з нами ще? Вони пішли. Ну, я прощаюсь з ними, передаю їм. А вона каже, що вони стомились. Ну, я це відчувала вже, так. Да. Добре. Прощаємось з ними, від'єднуємось. Угу. Перевіряй свій простір, усі заморожені ситуації, очищай від цього чужорідного. Вона свариться зі мною, що я розпізнала. Я їй наказую прибирати її той кіготь, використовувати всі її дії проти неї ж, бо вона втручається в енергетичну систему інших, а це карається конами карми. І нехай отримує карму за всю її магію, а також цей Ілля, Мона і весь той егрегор аж до самого того Люцифера. Я це все знищую, відправляю на анігіляцію до самого початку всього того зла, закриваю всі портали, очищаю весь наш простір, наповнюємося енергіями сили, радості, гармонії і знову чую міракл. Тобто в нашому енергетичному просторі відбуваються чудеса силою волі, поконам справедливості, поконам Всесвіту. Тим то відрізняється справжнє диво, диво від магії. Диво – це коли людина бажає, ставить собі ціль і досягає її силою свого потенціалу божественного, використовуючи правила і принципи живого Всесвіту. А магія – це все з антисвіту. Наповнюємося світлом, переходимо в найвищі простори. Я чую система добра. Наповнюємося гармонією, радістю, благополуччям. Я порахую від 1 до 3 і повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю. І почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Така радість, такі енергії. Просто аж пруть з мене. Такий сенс, Вікторія, не передати словами.